Також 9 квітня в місті Виноградів та в селі Велике Купання прощалися з полеглими бійцями ДБС «Сонечко». Іван Антолик та Ярослав Романов, мешканці Виноградівської громади, героїчно загинули, зупиняючи ворожу танкову колону на Київщині. У п'ятницю, 8 квітня, Виноградівщина зустріла своїх героїв на колінах та з невимовним сумом. Сотні людей прийшли попрощатися з Ярославом Романовим до греко-католицького храму Успіння Пресвятої Богородиці у місті Виноградів. А в селі Велике Купання віддали шану полеглому у бою з ворожими силами військовослужбовцю Івану Антолику, якого провели в останню дорогу, прийшли сотні односельців, рідні друзі та побратими. Командир ДБ «Сонечко» Руслан Каганець вручив батькам полеглих героїв медалі від Головного управління розвідки Міністерства оборони України за бойові заслуги посмертно.